в Мінську, в Білорусі, в торговому центрі Green. Ось це я приміряю таку рубашечку. 80 білоруських. Ну, це, в принципі, що 25 доларів, да, виходить, якщо не думати. По-моєму, не більшувато треба. Треба S, medium, ну, M. Ну, якась більша. Такого цвіту хотіла. Штанишки такі ще хочу примірити. Хочу наклеїти?